Ще торік Верховна Рада прийняла закон про відкритість використання публічних коштів. Посилаючись на документ, громадські активісти провели моніторинг доступу населення до такої інформації. І виявилося, що закону дотримуються не всі. Наскільки відкриті місцеві органи влади та як контролювати розподіл бюджетних коштів? Про це далі у сюжеті. Кожен українець тепер мав би мати доступ до інформації про виконання бюджетів, заощадження НБУ, кошти пенсійного фонду та навіть рахунки державних і комунальних підприємств. Втім, результати моніторингу громадських організацій показують, що отримати такі начебто відкриті дані насправді дуже складно. Для експерименту активісти надіслали запити до усіх місцевих рад області. Згідно з законом, надати необхідну їм інформацію посадовці повинні терміном до 5 днів. 71 запиту ми отримали 56 відповідей. Не всі вони були досконалі по суті, але вважаємо, що вони на сьогодні, у них принаймні відповіді хоч якась, але дана. Тобто ми отримали 56 відповідей, що становить 79% від усіх запитів. Взагалі проігнорували інформаційні запити активістів Бучацька, Підволочиська та Гусятинська райдержадміністрації. Фактично, цей наш моніторинг говорить про те, що закон про доступ до публічної інформації, на жаль, виконується дуже слабо. А все через те, що люди не цікавляться, куди і на що витрачають їхні кошти. Мало хто знає, що дізнатись будь-яку інформацію сьогодні можна навіть запитом по телефону. Крім того, на спеціальному сайті Мінфіну відображено усі транзакції усіх місцевих громад та держпідприємств. Втім, переглядів там майже немає. Edata.gov.ua. Це розроблено було Міністерством фінансів, цей портал, на якому міститься, ну не скажу в режимі реального часу, але сьогодні можна отримати інформацію про транзакції, які відбувалися вчора, по всіх по казначейству по всій Україні. Навіть подивитись платіжки, тобто подивитися, от прийшла сума, ви подивилися, що міська рада проплатила 58 тисяч. Підняли платіжку, і там зазначено, що вона закупила велосипеди в Креатор Буду. Да, от, і зразу можна проаналізувати, наскільки досконало виконуються бюджети, наскільки вони цікаво йдуть кошти з бюджету.